Народження третьої дитини не стало для Кейт Гадсон приводом припиняти активну робочу та соціальну діяльність. Так, днями у Лос-Анджелесі відбулася вечірка, організована дизайнером Майклом Корсом на честь Кейт, яка вже 3 роки є обличчям його бренду. Тепер зірка не лише представлятиме колекцію митця, а й виконуватиме почесну місію амбасадора продовольчої благодійної організації ООН. Серед запрошених, які привітали Гадсон із новим призначенням та народженням третьої дитини, організатор Майкл Корс, модель Алесандра Амброзіо, акторка Ніна Добрив, а також Софія Вергара, Олівія Ман і Рейчел Зоуї. Кейт, заради якої всі й зібралися, обрала для свого світського виходу чорну міні-сукню блискітками, доповнила образ клатчем і босоніжками в тон.